Жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, чують за себе усіх не є, не було, значить і русинської землі не є. Терра інкогніта. Чим ото обосновано? Терра інкогніто – земля невідома, нечийна. Но так називають условно історики. Річ іде про основну, про історичну територію Карпатської Руси, частину якої мадяри забрали, коли прийшли сюди. Ведь наша земля була і поза Балатон. Тут землю мадяри забрали, асимілювали там місцеве русинське населення. Ну а от ота частина, корінна частина русинов оставалася в Тисдунайському ареалі, но вона була від запада сокрита мадярську формуючуся вже державу, держава ся формувала, і з востока Карпатським хребтом. Но з другого боку, ми деколи кажемо, ну, якщо історики використовували такий термін умовний, наприклад, термін умовний і Київська Русь. Ніколи Київської Русі не було. Чому? Бо була Древня Русь, була Новгородська Русь. Но Київську Русь це придумали учені в 19 віці як умовний, научний термін, но не як юридичний. Київської Русі як такої не существувало. Но так важливо нам, коли нам сьогодні які, или деякі, или различні там другі мудреці, вдруг заявляють, русинів не є, не було і не буде, а якщо якісь русини і є, то це шпіони, котрих подкинув або Будапешт, або Росія. Так от ми б повірили таким мудрецям. Православ'я у центрі Європи держиться на русинах. Чехословацька і Словацька церква православна, Польська православна церква, православні приходи у Мадярщині, у Чехії – це в основному русини. У нас на Карпаттю теж, по нашим підсчетам, 80% етнічних русинов. Да, вони многі називаються українцями в смислі громадянства. Так вони розлічає громадянство і національність. То не є проблема, але вместе з тим ліпше би то знати добре, що ми є громадяни України з 91-го року, а русини уже тисячі років. І ніяка держава, ніяка ідеологія не сміє міняти і національність тих людей, які приходять сюди до нас. Ще один момент. На днях 19 октября одійшов у вічний світ на 87-му році глава Американської православної церкви автокефальної владика Теодосій Лазар. Унікальна історія наших русинів. Недавно спочив митрополит Николай Смішко, русин, котрий великолепно обладав язиком русинським, бував у нас в гостях у Ужгороді, приїжджав з американськими русинами цілий автобус. Що головне, що більшість з них володіє язиком русинським таким, яким вони запомнили своїх батьків 30-х років. Тому нам і було ясно, коли ми говоримо із американськими русинами, то ми видимо, хто із нас, русинів, має ідентично сохранив русинський язик. Словацькі русини, польські лемки русини, і ми на Подкарпаттю. Смію завірити, що іменно ми найбільше ідентично сохранили русинський язик, бо старі русини на Словакії говорять по-нашому, і старі на Лемковині. Но вже молодь уже чується влияння польського і словацького язика. То й у нас є теж влияння руського язика, української мови. Ми ся того не боїмо, бо мусимо володіти українською мовою як державною. У Америці православна церква русини. Николай Смішко, глава Карпато-Русинської митрополії, правда, Константинопольського патріархата, а от владика Теодозій, блаженніший Теодозій Лазар, був глава довгий час православної церкви в Америці. Тобто та церква, яка отримала автокефалію, або, скажімо, Томас у 1970 років від руської нашої православної церкви. У тому ж часі канонізувався преподобний Герман Аляскінський. Напомнимо, Аляска
це православна територія. Перві проходці на Алясці були православні, до них там повно православних монастирів, церквей, тому завжди називалася вона Руська Аляска. Як би не любили це слово нинішні націоналісти, вони забули, що була Руська Рада у Львові, що була Руська Рада в Києві, що наш народ називався Руський, і взагалі греко-католики називалися руським народом до 47-го року. Наша уніатська єпархія Мукачівська називається юридично Русинська Мукачівська єпархія, яка підчиняється прямо Ватикану. Так до 1947 року язик їх був русський. Їх покойний єпископ Олександр Стойка, недавно святкували 130 років його з дня рождення, так він був русофіл. Він вважав, що у русинів мають бути знання всіх таких діалектів, але треба користуватися офіціально літературним русським язиком. Тут важливо розуміти, що і глава американської церкви, покійний митрополит Лавр, теж виходить із наших русинів, теперішня Пряшівщина. Він тоді зробив велике чудо із чудес. Возглавляє в Америці зарубежну Руську православну церкву. Він 13 мая 2002 року у храмі Христа Спасителя уєдно з патріархом Олексієм об'єднали дві частини – Руську церкву і церкву зарубежну. То не міг зробити об'єднання російський митрополіт. Об'єднав їх русин митрополіт Лавр. Глави нинішніх церквей – це або русини, або з русинським корінням. Тепер кажемо на ваше питання. Які обоснування мають ті безпомочні слабі, коли нам в Україні тертять по телевізору, там заставляють професорів Ужгородського університету неправду писати, що, мов, русини то колись були самоназва, а тепер ми всі українці. Ні, ми сьогодні українські громадяни, а русини по національності. І хто з чиновників посміє доказувати, що я не єм русин, він являється злочинцем. Не може чоловікові нав'язувати національність. Національність определяє не Верховна Рада, не ідеологи якогось там Інституту історії пам'яті або безпам'ятства, а рідна мама определяє національність, рідний материнський язик определяє чоловіка національність. Ми русини, бо наші мами русинки. Мала мама 3 сини. Всі троє русини. Пам'ятаєте, такі вірші були, файні писалися. Важно розуміти, що ми, русини, не просто десь там осталися у селі під видом бабушки, котра і там співає пісню. Ми живемо компактно. До нас може прийти, нас пощупати, з нами поговорити, поспівати, або і од нас достати за те, що нас оскорбляють. Увідіти живих русинов запрошуємо всіх, хто щось в тому сумніває, прийдіть. Ми громадяни України, русинської національності, або друга назва – українські русини. Як вам ся любить? Все нам підходить.